Вашій увазі представляємо латинсько-чеський словник. Характеристика – рік видання 1925. Кількість сторінок – 1335. Розмір 25 на 17 та на 6,5 см. Місце видання – Прага. Вага – 2 кг 200 грамів. Назва цієї книги говорить сама за себе, а її антикварність робить видання розкішним подарунком, який ви знайдете в онлайн-магазині «Фама».